Окей. Нас просили заспівати цю пісню. Окей? Нас просили заспівати цю пісню. Oh!
All right. Спасибо. All right. Спасибо. All right. Дякую. Дякую. Спасибо. Дякую. Спасибо. Дякую. Okay. Hey. All right. That was a request for the Ukrainian people, okay? Отже, то була пісня на замовлення для українців. Це було для вас.